Ще два львівські дитсадки закрили на карантин через COVID-19. Тимчасово не працюють ДНЗ номер 1, де на коронавірус захворів працівник кухні. Заклад буде зачиненим до 16 серпня. Також ПЛР-тест здав працівник садочка номер 129. Результату ще немає, проте там вже призупинили освітній процес. До 18 серпня включно, зазначила начальниця міського управління освіти Зоряна Довганик. Отож, станом на сьогодні у Львові зачинено 4 дитячих садочки, адже напередодні в місті вже призупинили роботу ДНЗ номер 12 та ДНЗ номер 92. Всі працівники та вихованці цих закладів мають перебувати на самоізоляції.